Вітаю глядачів телеканалу АТВ. В нашому ефірі ми неодноразово підіймали питання зміни в законодавство про житлово-комунальні послуги. Поговоримо і сьогодні на перехресті на дану тему. А для початку пропоную переглянути коротенький сюжет. 10 червня вступають в дію зміни до законодавства про житлово-комунальні послуги, відповідно до яких мешканці багатоквартирних будинків самі обиратимуть обслуговуючі компанії, визначившись з управителем та уклавши з ним договір. На даний час до Сумського міського департаменту інфраструктури вже надходять протоколи загальних зборів співвласників багатоквартирних будинків по визначенню управителя. Але, як переконують громадські активісти, більшість з них складено з суттєвими порушеннями. На сьогоднішній день до органів місцевого самоврядування, до департаменту інфраструктури міста надано 144 протоколи зборів співвласників по визначенню управителя. Але ми, громадські діячі, провели аналіз цих протоколів. Нам, ясне діло, не дуже давали ознайомлюватися з ними, але все-таки ми ознайомились і побачили, що робиться в цих протоколах. На сьогоднішній день ні в одному із протоколів немає вирішення питання про затвердження умов договору. Про те, що процедура проведення загальних зборів по визначенню управителя і складання протоколів відбувається з порушеннями, підтверджують і самі сумчани, мешканці будинку за адресою Харківська, 58А. Були ви на загальних зборах? Не знаю, не була я. Підпис ставили? Та ставила, так а я ви, там. А як ви ставили підпис? За що ви ставили підпис? Да. Ви повинні надати повноваження управителю, підписати з ним договір, що він повинен робити. А ніхто договори не підписував. О, бачите? Ніхто договорів не носив. Ходила жіночка, той, собирала підписи. Історія починалася з того, що теж общого собрання не було. Фактически проносили по квартирам незаполненные протоколы, чистые, просили их подписать. И я, конечно же, отказался, пока не будут все реквизиты заполнены. И на все мои требования дооформить надлежащим образом эти документы никто ничего не дооформил. Здесь явно есть заинтересованность определенных коммерческих структур войти на рынок обслуживания многоквартирных домов. І, звісно, бездійство влади по контролю. У правовому управлінні Сумської міської ради переконують, у разі виявлення грубих порушень при складанні протоколів загальних зборів співвласників будинків, пов'язаних із підробкою документів, будуть вжиті невідкладні заходи. Такого механізму немає, щоб в цивільно-правовому порядку, скажімо, міська рада могла якимось образом обжалувати протоколи, або повлияти на їх содержання. Здесь вопрос только именно в сфере правоохранительных структур. Единственный мой механизм повлиять – это направить материалы правоохранительные органы, что сейчас мной и готовится. За словами Олега Чайченка, в разі, якщо до 10 червня сумчани самі не оберуть обслуговуючу компанію, міська влада має право самостійно оголосити конкурс по визначенню управителя для таких будинків. Отже, сьогоднішніми гостями в нашій студії є громадський інспектор житлово-комунальних послуг, член громадської ради при виконавчому комітету Сумської міської ради Сергій Якович Гапуніч та депутат Сумської міської ради, правозахисник Дмитро Лантошенко. Я вас вітаю. Добрий день. Пане Сергію, ви вже переглянули певну кількість протоколів про збори власників багатоквартирних будинків. Що ви можете про них сказати? Ну, якщо взяти... Більше двох тижнів назад було на сайті міської ради оприлюднено 76 протоколів. На вчорашній день вже їх 158 протоколів. Ознайомившись з першою частиною протоколів і з другою частиною протоколів, ми бачимо ті ж самі порушення при складанні цих протоколів. Я вже не беру, що де проходили, де не проходили збори співвласників. Я цю тему не касаюсь. Я беру як оформлені протоколи і що співвласники вирішували на загальних зборах. Перше питання – це визначення управителя багатоквартирним будинком. Друге питання – визначення уповноваженої особи для підписання договору з управителем від імені співвласників. І саме головне, що нам говорить законодавство, потрібно визначити на загальних зборах співвласників – це затвердження та зміна умов договору з управителем. У всіх 158 протоколах це питання не вирішується. Тобто співвласники розглядають, визначили управителя, визначили уповноважену особу, а саме головне,
Умови договору – це і ціна послуги, це і повноваження управителя, це і відповідальність управителя, і шляхи контролю над ним. Співвласники це не вирішують. Чому вони так роблять? Я не знаю. Можливо, їм майбутні управителі розповідають баєчки, казочки, що ми будемо краще, ми будемо ще краще працювати, чим зараз працюємо. Я думаю, що співвласникам все-таки потрібно звернути увагу на ці умови договору. В сюжеті було сказано про те, що мешканцям підсовують пусті протоколи. Є і такі факти, що майбутні представники майбутніх управителів законом визначено, якщо не всі співвласники були на загальних зборах, то на протязі 2 тижнів проходить письмове опитування. Але я хочу наголосити, що це опитування і підготовку проведення загальних зборів повинна робити ініціативна група із співвласників будинку. На самому ділі в нас майбутні управителі, представники майбутніх управителів і самі проводять збори, і самі складають протоколи, і самі потім з опитувальними листами йдуть. Як ми бачили в сюжетах і спілкуючись з співвласниками, одні кажуть, мені підсовували пусті протоколи підпишіть. Другі говорять, та нам говорили, ми створюємо будинковий комітет, ось підпишіть, що ви не проти створення будинкового комітету. Тобто і обманом, і іншими шляхами все-таки хочуть зайти на ринок обслуговування житла. Начальник правового управління Олег Чайченко заявив, що невідкладно буде звертатись до правоохоронних органів у разі виявлення жорстких порушень при складанні протоколів, а тим більше при виявленні фактів підробки документів. Чи вам відомі такі, скажімо, факти, що були такі протоколи виявлені і що було звернення до правоохоронних органів, в тому числі і до прокуратури? Ну, на сьогоднішній день звернення до правоохоронних органів немає, наскільки я володію інформацією. Але те, що начальник правового управління, вивчаючи першу частину 76 протоколів, друга частина зараз вивчається, він на кожен протокол, я можу показати аналіз протоколів, деякі порушення, де є. І в той же час ми самі бачили, чули, що Олег Володимирович заявив, що будуть готувати звернення до правоохоронних органів, але б я на їхньому місці, на місці представника правового управління Сумської міської ради, я б подав до правоохоронних органів на всі протоколи. Тому що в одних протоколах одні порушення є, в інших протоколах зовсім інші порушення. Тобто, на мою думку, не один протокол, складений про обрання управителя, не відповідає чинному законодавству. Але згідно цього, тоді можна говорити про те, що сама кампанія підготовки до вступу в дію цього закону є під зривом. У нас небагато часу залишилося до вступу в дію закону про житлово-комунальні послуги. Чим він відрізняється від попереднього закону? Саме головне, що такої послуги, як зараз надають нашим мешканцям, послуга з утримання будинків споруд прибудинкових територій, її не буде з 10.06. Буде послуга з управління багатоквартирним будинком. Тобто і назва інша, і повноваження. Тут вступає, так сказати, на ринок надання послуг управитель багатоквартирним будинком, у якого є певні повноваження, є певні обов'язки. Потім він сам може наймати обслуговуючу організацію, які послуги будуть надавати. Це теж повинно прописувати в договорі. Тобто навіть якщо торкнутися трохи пільги субсидій, то з 10.06 субсидії і пільги на утримання будинку таких уже не буде. Хоча, ось буквально 2-3 дні назад тому прийняли зміни і пільгу, субсидію на послугу з утримання будинків подовжили на певний термін, там на півроку чи що. Можливо, буде зміни в законодавстві, можливо, щось буде, але на сьогоднішній день, я вважаю, дуже багато порушень. І ці протоколи визнавати, якби моя воля, я б їх не визнавав би. Дмитро Сергійович, ви як депутат Сумської міської ради, лідер фракції, чи знайома вам дана проблема, чи звертаються люди, і що ви можете сказати їм?
Ну, насправді треба визнати, що ми зараз знаходимося на порозі дуже революційних змін у законодавстві обслуговування багатоквартирних житлових будинків. Нарешті, зі вступом у законну силу даного закону, співвласники будинків отримують право, не чекаючи окремого рішення органу місцевого самоврядування або навіть не створюючи ОСББ чи реєструючи домові комітети, отримати управителя свого будинку. І сьогодні, от зараз цей власний процес фактично перерозподілу ринку житлово-комунальних послуг в місті Суми, він відбувається. Те, що сьогодні на сайті опубліковано 158 протоколів про загальні збори різних будинків в місті Суми за абсолютно різними адресами, підтверджує те, що цей паралельний процес іде. Тут питання в тому, що орган місцевого самоврядування, виконавчий комітет, має гарантувати право співвласників будинків визначати свого управителя через чітку достатню процедуру. Я, як депутат міської ради, зацікавлений в прозорості цього рішення, ще на минулому пленарному засіданні заявив на сесії міської ради депутатський запит з проханням, по-перше, надати мені копії всіх протоколів загальних зборів мешканців, а по-друге, я попросив Департамент інфраструктури міста Суми пояснити, відповідно до яких критеріїв і на підставі яких документів ці протоколи, наприклад, повністю на 100% оприлюднюються на сайті, як такі, що допускаються, є легітимними, або, можливо, Департамент інфраструктури має повноваження перевірити достовірних цих відомостей і, можливо, повернути ці документи на доопрацювання, як зазначив шановний експерт. На жаль, протягом вже півтора місяця я не отримав відповіді на це питання. Мені прийшла проміжкова відповідь про те, що дане питання є важким для опрацювання. Мабуть, ксерокопії там робиться дуже багато цих протоколів. І на сьогоднішній день у мене немає відповіді Департаменту інфраструктури, за якими критеріями і чому саме вони не повертають протоколи. Тут питання до відповідальності мешканців. Дійсно, треба чітко зазначити, щоб мешканці якомога більше звертали увагу на зміни до законодавства. Якщо вони протягом певного проміжку часу не визначаться з управителем, то знову ж таки виконавчий комітет проведе свій окремий конкурс і призначить цих управителів за результатами конкурсу. Проте отримати і своє гарантоване право на визнання управителя, я вважаю, що всі співвласники багатоквартирних будинків в місті Суми, вони мають це зробити. І я, як депутат Сумської міської ради, готовий максимально допомагати і присутній бути на загальних зборах, і консультувати, надавати будь-яку публічну допомогу. Я щойно хотів запитати, яку відповідь ви очікуєте почути від начальника управління інфраструктури, від міської влади. Ну, зрештою, почув, що ніякої відповіді наразі немає. Сергій Якович сказав, що ті протоколи, які йому потрапили на очі з ґрунтовними помилками, от що ви можете сказати, як депутати можуть повпливати на вирішення проблеми саме з протоколами, які не відповідають певним нормам, укладені з порушеннями? Ну, звичайно, після отримання інформації публічної щодо результатів проведення загальних зборів, я думаю, що ми особисто по деяким будинкам будемо проходити, перевіряти, питати у співвласників, чи взагалі вони присутні були на зборах. Якщо вони не були присутні, то чи дійсно стоїть підпис тієї чи іншої людини, власника житла, на протоколах. І якщо ми будемо бачити неспівпадіння з протоколом і з фактичними обставинами, то тут абсолютно правильно зазначив керівник правоуправління. Це фальсифікація документів, і я, як депутат міської ради, буду наполягати на тому, щоб було звернення до відповідних правоохоронних органів, тому що це є порушення гарантованих прав співвласників житла на отримання управителя у законний спосіб. В разі, якщо протоколи не в усіх будинках будуть складені, не буде визначено управителя у відведений час, а часу залишилось трохи більше тижня. Сергій Якович, яка доля спіткає сумчан? Це відключення ліфтів, відключення комунальної електроенергії, тому що бувші обслуговуючі підприємства не мають юридичного права обслуговувати, надавати послугу, якої вже немає. А що робиться в місті Суми для цього? Виконавчий комітет оголосив конкурс. Проведення конкурсу по визначенню управителя в тих будинках, де співвласники не визначилися. Але у березні місяці було прийнято рішення
Одним із обслуговуючих підприємств було подано позов до суду про скасування рішення. Було подано позов про забезпечення позову, тобто заборонили проводити конкурс. Що вирішить апеляційний суд Харкова? Скарга була подана в апеляційний суд Харкова. Що вони там вирішать? Дозволять проводити конкурс, не дозволять проводити конкурс в виконавчому комітеті? Ми знаємо. Інша справа, що конкурс буде проводитися не один місяць. Моя думка, що конкурс будуть оспарювати ті підприємства, які не перемогли. Це теж затягнеться в часі. Але що нам говорить законодавство? З моменту оголошення конкурсу до підписання договору з переможцем конкурсу, тобто майбутнім управителем, а договір буде підписувати міський голова від імені співвласників всіх, то послугу в цей період часу надає та організація, яка надавала. Тобто хвилюватися нічого. Нам треба дочекатися, коли буде оголошений конкурс, коли буде прийом заяви всіх бажаючих стати управителем, і чекати, коли пройде конкурс. І, будь ласка, я думаю, контроль повинен бути, перш за все, це співвласників будинків, громади міста, депутатів наших, не тільки міської ради, але й обласної ради, тому що їхні повноваження теж є в місті Суми. І, я думаю, все буде добре в нашому місті, якщо не порушувати законодавство. Я вам дякую. Отже, дорогі сумчани, контроль, контроль і ще раз контроль. Зрештою, якщо ви не встигнете укласти договір з управляючою компанією, нічого страшного з вами не трапиться. Ліфти як не працювали, так і не будуть працювати до того часу, допоки не з'явиться відповідальний управитель вашого будинка. А з нами були Сергій Гапунич, Дмитро Лантушенко. Залишайтеся за ТВ і до нової зустрічі на Перехресті.